Вітаю, з вами телеканал «Відкритий» і, як завжди, у цій порі новини. Для вас працюють Вікторія Вахрушина та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події вівторка на цю годину дивіться далі у випуску. Немає документів – знести. Такий вирок чекає на всі незаконні будівлі у Дніпрі. Протягом останнього місяця інспекція з питань благоустрою перевірила більш ніж сотню прибережних об'єктів на легальність. Левова частка, повідомляють УКП, з проблемними документами. З десяток – взагалі без. Одну з таких будівель на набережні Заводській приїхали демонтувати. Адже вона, за рішенням інспекції, незаконна. Адвокат власника ж заперечує. Каже, документи всі є, а незаконна не будівля, а дія комунальників. За ким правда, розкажуть наші журналісти. Комунальники з болгарками. Таку вранішню картину можна було побачити на набережні Заводській 106. Конструкцію біля шиномонтажу інспекція з благоустрою визнала нелегальною, тому і зносить її. Уточняємо, в першу чергу, це право на заняття земельного участку. Договор оренди землі. За словами ж адвоката-власника, демонтаж незаконний. Адже в рішенні міськради вказана адреса набережна Заводська 110, а в споруди номер 106. Тому візит комунальників не за адресою. Смотрите, у вас адрес невірно вказаний. Здесь набережна Заводська 106. І правоустанавливаючі документи на них є. Ви це робите незаконно. Споруда, зазначають в інспекції, не має ані земельного відводу, тобто власник не сплачує земельний податок, ані документів на нерухомість, тому і знос. Про демонтаж власників завжди повідомляють заздалегідь. Господар шиномонтажу, каже адвокат, ніяких приписів не отримував. І таке рішення стало сюрпризом. Наразі ми будемо писати заяву про злочин, оскільки наразі знищується майно приватного підприємства. Наразі прийде слідча оперативна група. Після приїзду слідчо-оперативної групи стало відомо. Документи на територію, де знаходиться шиномонтаж, у порядку. А от споруда на ділянці, де проводиться демонтаж, без жодних документів. От земля, от там, де ми зараз проводимо демонтаж. За пределами цієї землі. Розпочато слідство. А наскільки воно затягнеться, не знають навіть поліціянти. Наразі ми нічого документувати не будемо. Перевіряють прибережні об'єкти за рішенням міськради. Інспекція вже перевірила усю праву частину річки Дніпро, правий берег. На останньому тижні закінчила цю перевірку. Було знайдено більше ніж 150 об'єктів. І досить таки значна частина з них не має ніяких підстав розміщуватись на цій території. І загороджує доступ громадян до води. В інспекції зазначають, за 2-3 місяці доступу до берега Дніпра не перешкоджатиме жодна незаконна споруда. Лада Донець, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». На 5 тисяч більше, ніж вчора. В Україні минулої доби понад 12 700 нових випадків ковід. Госпіталізували понад 2 тисячі пацієнтів з короною. 720 українців недугу не пережили. Подолали коронавірусну хворобу понад 23 тисячі людей. Найбільше уражених за попередній день, окрім Дніпропетровщини, у Полтавській, Донецькій областях та столиці. На Дніпропетровщині плюс 1310 нових недужих. Одужали 1823 людини. Найбільше інфікованих у Дніпрі, Кривому Розі, Кам'янському та Новомосковську. В обласному департаменті охорони здоров'я зауважують, в останній час менше хворіють на ковід діти. Зараз в нас 36,9 тисяч активних випадків, активних захворілих. Я підкреслюю, що ці майже 37 тисяч осіб зараз перебувають в активній формі і хворіють. 3,6 тисяч – це пацієнти стаціонару середньої важкої ступені важкості. 26 осіб перебувають на апаратах штучної вентиляції легень. Достатня кількість захворілих, 64 дитини перебуває з діагнозом пневмонія, підозрою на ковід і підтвердженим діагнозом ковід. Захворювання серед дітей зараз протягом останніх 5-6 діб не зростає. Зростання серед дітей ми не відмічаємо. Змія у шафі. Таку несподівану знахідку виявили мешканці приватного будинку по вулиці Петрозаводській. Практично метровий плазун заповз у кухонний ящик. На поміч людям викликали рятувальників, ті забрали змію та відпустили на волю за містом.
Оперували поза забороною, але за гроші. СБУ заскочили на гарячому медиків однієї з лікарень Дніпра. За благодійний внесок вони дозволяли планові операції, які заборонені в червоній карантинній зоні. За даними слідства, організував протиправну діяльність керівник одного з відділень медзакладу. За 5 тисяч гривень він заплющував очі на заборону. Правоохоронці затримали зловмисника, коли він категорично відмовлявся госпіталізувати пацієнта без сплати благодійного внеску. А ще додатково вимагав оплатити перебування в палаті. Під час обшуку в лікарні вилучили гроші, бухгалтерську документацію та чорнові записи. Організатору схеми повідомили про підозру. Триває слідство. Щоб уникнути кримінальної відповідальності за хабарництво, зловмисники пропонували пацієнтам сплачувати внески на рахунок благодійного фонду, розташованого в орендованому лікарні приміщенні. Оперативники СБУ встановили, що частина коштів, призначених на благодійність, витрачалася на потреби медзакладу. Решта регулярно виводилася на рахунки афілійованих структур. За такою схемою установа працює в лікарні вже декілька років. Генерація ковід-сертифікатів через додаток або портал «Дія» у ЦНАПі Кам'янського. Такий сервіс доступний там вже більше як тиждень. У такий спосіб допомагають тим, хто не вправляється із застосунком самостійно. У ЦНАПі кажуть, щоденно отримували десятки телефонних дзвінків від людей, у яких виникали проблеми із генерацією документу про щеплення. Подробиці у нашого Олександра Тущенко. Виникла проблема з генерацією сертифікату в додатку «Дія», допоможуть її вирішити у центрі надання адмінпослуг. Зокрема, підтримка в роботі із сервісами «Дія» доступна у ЦНАП Кам'янського. Для цього у центрі облаштували комп'ютеризоване місце самообслуговування. На порталі «Дія» знайти перелік документів, який потрібно для того, щоб завантажити сертифікат. І якщо у людини немає цих документів, то вона їх візьме і звернеться до нас, і ми допоможемо це зробити. Допоможуть згенерувати ковід-сертифікат у центральному офісі ЦНАП та його філіях. Обіцяють 10-15 хвилин і питання вирішено. Звернувся відвідувачка, в якої був застосунок «Дія» на телефоні встановлений. На телефоні сертифікат вона завантажила сама, але їй потрібно було його роздрукувати. Я допомогла їй зареєструватися на порталі «Дія» і потім завантажили ковід-сертифікат на порталі «Дія». Адміністратори мають відповідні інструкції та досвід вирішення проблемних питань, пов'язаних із генерацією документів про щеплення. Адміністратори допомагають громадянам скористатися, завантажити, оновити чи вирішити якісь такі технічні питання, які виникли з застосунком «Дія». І також ми допоможемо на порталі «Дія» безпосередньо зареєструватися та отримати там сертифікат, і відповідно адміністратор вам його роздрукує. Для цього адміністратори ЦНАП навчались на семінарах Мінцифри. За спостереженням фахівців, розповсюджена проблема з авторизацією у застосунку. Тож кожному доводиться докладно пояснювати, що і як робити, аби наступного разу людина змогла вирішити проблему самотужки. Вони навчаються на порталі «Дія». Для адміністраторів окремо є такий напрямок, як платформа «Дія-центрів», і там проходить навчання адміністраторів дуже активно. Ну, це дуже вагома така, дуже важлива складова. У ЦНАП Кам'янського нагадують, щоб згенерувати ковід-сертифікат, необхідно авторизуватись на порталі, у меню послуги натиснути на пункт здоров'я, а потім ковід-19 сертифікат про вакцинацію. Надати згоду на передачу даних з електронної системи охорони здоров'я в дію. Кожен відвідувач може залишити свій відгук про сервіс у ЦНАП за допомогою QR-коду, розміщеного у всіх офісах центру. Допомагають сформувати документи про щеплення у всіх ЦНАП України. За даними Мінцифри, найактивніше в роботу включилися центри Дніпропетровської, Харківської та Херсонської областей. Олександр Тущенко, Роман Івашинов, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий». І наостанок інформація про зміни у русі 5-го трамвая. 23 листопада трамвай закінчить роботу раніше. Це пов'язано з ремонтом колії по вулиці Святослава Хороброго. Останній рейс від жиломасиву Західний о 22.12, а від зупинки Транспортний університет – у 22.27. І це остання інформація на цю годину. Ще більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим. Бадьорого вам вівторка та тільки позитивних новин.